Громадський християнський рух «Клич» зорганізував вечір пам'яті Володимира Івасюка. Це людина відома поза межами України. Його пісні вже стали народними, а те, що їх співали у колишньому Радянському Союзі – геніальне визнання українського композитора. Хіба стала би відомою на весь світ Софія Ротару або ансамбль «Смирічка» без «Червоної рути»? Тож у Народному домі «Просвіта» звучали вічно живі твори відомого буковинця і справжнього українця – Володимира Івасюка. Володимир Івасюк, як композитор, здібний, як кажуть, великий подвижник пісемності, він потребує великого для нашого пізнання, розуміння. І маємо майбутнє покоління знати про цього видатного композитора.